Добрий день. Сьогодні хочу розказати, як от такий мультиметр переробити на літієву батарейку. Ну, все дуже просто, багато часу не займає. Для чого? Що нам для того треба? Для того треба от таку плату, контролер зарядки. Ну, то дві штуки, тут було три, одну вже використав. Беріть отаку, вона з захистом. Бо є менша така, вона без захисту, тобто отих от мікросхем двох нема. Вона без захисту, якщо без неї поставити, то батарея просто сяде в ноль. Оця плата не дасть їй розрядитись до нуля. Поясню, чому так. І ще нам для того треба отакий от DC-DC перетворювач. Ну, теж дешевий, там пару копійок коштує. В китайців то все коштує взагалі копійки, там 15 гривень, 20 гривень. Ну і сама батарея. Вон там маленька літій-полімерна батарейка. Там, може, вона має 100 мА, може, навіть і не має. Ну, йому більше і не потрібно. Чому треба брати отаку платку? Тому що оцей перетворюєш напруги. Він, в принципі, на холостому бере мало, але все одно бере. І тому, коли батарея... Ну, весь час підключена через перетворювач, у нас весь час підключена, то він її просто розрядив в ноль, там, до 2,8 вольт, навіть ще нижче. Його межа, він починає працювати від 2,5 вольт. Тобто, поки на батареї буде 2,5 вольта, він буде видавати 9 на виході. От. Тому треба брати ось таку платку з захистом. Вона не дасть при досягненні батареї там, скажімо, 3 вольта чи 3,2, вона тупо відключує її і все, і перетворювач перестане працювати. А так він весь час працює і видає от 9 вольт. Ну, тобто вольтметр працює. Ну, тут все предельно просто, як то кажеться, все підписано. Куди паяти батарею, от B плюс, B мінус, куди паяти вихід батареї. Зарядка йде через USB-порт. От я його собі тут збоку вивів. От. На перетворювачі так само все підписано, де вхід, де вихід. Вихід, звичайно, даємо прямо зразу на плату мультиметра. Вхід, звичайно, на батарею. Тільки тут важливо не перепутати полярність, тому що він згорить. Він згорить, так. Да. Ну і оцим от резистором виставляєте собі бажану напругу, ну 9 вольт. І він буде видавати вам тих 9 вольт, незалежно від того, яка напруга на батареї. Ну, поки оцей контролер її буде пропускати ту напругу. Як тільки на батареї напруга сяде до 3,2 вольт, контролер її відсікає, і все. І включаєте, він не включається. Звісно, треба поставити на зарядку. Берете собі, втикаєте будь-яке зарядне від мобільного там, чи яке маєте, неважно, 5-вольтове. От втикаємо розеточку і пішла зарядка. Ну, тут є індикація зарядки, і, звісно, ну, вам не все одно. Її, в принципі, видно через тут є, ну, в мене видно, через дирочки там просвічується червоним. От. Але яка різниця? Воно коли зарядиться, воно переключиться в зелений колір. Ну це нам не суттєво. Нам важно, важно то, що от крони вже не треба. І, до речі, оця літієва батарейка, вона в мене стояла, то вже не перший. Я собі так роблю. Та й не тільки сюди, я багато куди поставив ці перетворювачі, вони досить практична штука. Ти з любої напруги собі можеш зробити, там, по-моєму, до 30 вольт. Ну, звичайно, що ампераж там, в нього, по-моєму, до 2 ампер, але він і 2 не дає, звісно, ну, ампер він видає. Тобто, будь-які речі вдома, які мають споживання невелике, можна через оцей от перетворювач одною батарейкою, ну, крім радіоприймача. Радіоприймач він не буде тягнути. В смислі, він тягнути буде, але будуть ті сильні помехи. Він працює на високій частоті, і так як він не має екрану, я, в принципі, не пробував. Я пробував його так поставити. Ну, чисто раді експерименту. Я знав, що будуть помехи, але попробував, так. Да.
У креветики може працювати. В довгих, там, коротких і так далі йдуть сплошний фронт помех. Якщо його може екранувати, там, зробити якийсь чехол, заземлити правильно, ну, може би воно щось і давало краще. Ну, а так будь-яка техніка вдома, яка не потребує, ну, яка не чутлива до таких помех від роботи генератора, то вона собі спокійно може працювати. Там фонарик, наприклад, якщо у вас є. От фонарики є такі, знаєте, на 6-вольтові батареї такі великі, да? Ну, можна зробити від 4 вольт і дати йому от такий перетворювач. Ну, тобто взяти акумулятор, звичайно, там 18, отакий от 18, то скажімо, 2-амперний. Так само його підключити через такий от контролер заряду. І через перетворювач, і ви собі можете видавати на фонарик будь-яку напругу, яка вам треба. Там можна підключити світодіодну ленту. Ну, коротше, дуже широкий спектр примінення. Отаке. Ну, тут я не буду все то об'ясняти, бо тут що, ну, тут плюс, плюс, все підписано, як то кажеться. Куди паяти плюс батарею, куди паяти мінус батарею, де вихід батареї, аут плюс, аут мінус. Ці от не чіпаємо. Це у нас окремо, якщо нема USB, то можна сюди подати живлення. От. І так, точно так само все підписано на перетворювачі. Там in плюс, in мінус, out плюс, out мінус. Все. Головне не попутати то все. І все буде окей. Дякую за перегляд.